Вітаю вас, пане Марко. Розкажіть, будь ласка, де ми знаходимось і чому саме зараз тут перебуваємо? Вітаю, пані Наталю. Ми знаходимося на вулиці Набережній. З такої гарної нагоди, що я буду вручати нагороду Осипу Безпальку, вулицю якого носить місто Золочів, і якого посмертно провід української повстанської армії нагородив Срібним Хрестом першого класу. Отже, в умовах партизанської війни були видані лише накази, а самі нагороди вони виготовлені лише зараз. І маю честь вручити родичу Осипа Безпалька, це рідний брат Ярослав Безпалько, і цю нагороду, і такі нагороди були вручені теж родичам з Золочівщини, близько 7 нагород. Отже, проходимо до Ярослава Безпалька додому. Ходімо. Можна вас на хвильку? Вітаю, пане Ярослав. Я Марко Бігус, історик. Історик. Так, мені доручили історики зі Львова, Микола Посівнич, Михайло Романюк, вручити нагороду вашого рідного брата, рідного Осипа Безпалька. Ось його фотографія. Це він нагороджений посмертно хрестом бойової заслуги першого класу. Згідно з постановою Української головної визвольної ради від 11 жовтня 1952 року і наказом головного військового штабу Української повстанської армії числа 3/52 від 12 жовтня 1952 року керівник Подільського краєвого проводу Організації українських націоналістів Осип Безпалько, псевдо-Остап, нагороджений Срібним Хрестом заслуги. Нагорода передається Ярославу Йосифату Безпалько, брату Осипа Безпалька Остапа. Отже, вручаю вам цю нагороду. Фотографія Осипа Безпалька. В юні роки він був активним членом українського громадського життя в Золочеві. І як бойовик Української повстанської армії поїхав туди, на схід. Був на сході, України в похідних групах і зрештою загинув у боротьбі визвольних змагань. Прошу, вручаю вам цю нагороду, вручаю вам посвідку. Вручаю вам також копію з наказу про нагородження, підкреслено ім'я Осипа Безпалька, серед інших членів. І прошу приймати цю нагороду, зберігайте і передасте своїм спадкоємцям. Нагороду я отримав у музеї визвольних змагань 12 листопада серед інших родичів, яких вдалося знайти, і мені доручили вам її передати. Що? Скажіть кілька слів про брата. Що пам'ятаєте? Я пам'ятаю ще роки, коли ми ходили до школи, до рідної школи. 41-му році тато, мама і нас п'ятеро малих дітей повезли до Сибіру. В Сибірі ми були, 20 років. Ви там виросли. А за що вас ви... За Осипа. За Осипа? Так, да, за нього. Потім, але він на віддільні був у чоті. За Осип. Бо за Осипа. Тепер Осип, коли того, то він був в підпільній організації там, на сході України. Тепер, після того, він був там ранений і потім приїхав сюди, був ранений, його потім привезли сюди, і він під Гаїцький район, там ще коні є. На конях фотографувалися, вони фотографувалися. І
під Гаїцьким районі. От їх там в 47-му році, 47-му році вони полягли. Їх там троє мав своїх помічників, і сам був троє. І вони їх окружили, ту їхну повістку окружили. Хтось підказав, там такі були сексоти, підказали, і їх вночі прийшли, і всіх він був один, і тих троє їх, вони самі себе постріляли. О, постріляли своїми рідними кулями, які собі зіставили. Отак я пам'ятаю. Дякуємо, пане Ярославе, і сподіваюся, ця пам'ятка буде нагадувати нам про роки визвольної боротьби і про ту жертовність, які жертовність молодих людей, які не шкодували свого життя заради здобуття Української Соборної Незалежної Держави.